Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про те, що на Дніпропетровщині правоохоронці підсумували операцію «МАК». Скільки вилучено конопель, надійного маку та канабісу? У прес-конференції бере участь Владислав Мозговий, заступник начальника відділу УБН в Дніпропетровській області. Владиславе, вітаю. Добрий день. Ну, що, розкажіть про підсумки операції «МАК». У період з 21 травня по 23 вересня цього року на території Дніпропетровської області було проведено оперативно-профілактичні заходи під умовою назвою МАК з метою скорочення сировинної бази, перекриття каналів надходження наркосировини до споживачів та виявлення і притягнення до кримінальної відповідальності винних осіб. Цього року за період проведення операції було вилучено понад 52 тисячі марковмісних рослин. Виявлено 326 фактів незаконних посівів, за якими порушено відкрито 242 кримінальних провадження. До кримінальної відповідальності притягнуто 79 осіб, 7 з яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вилучено понад 120 кілограмів вже безпосередньо готової наркотичних засобів, як марихуана. До адміністративної відповідальності притягнуто 84 особи. Відповідальність за правопорушення, пов'язане з незаконним посівом марковмісних рослин, передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років позбавлення волі. Цього року наркотичні посіви марковмісних рослин виявлялися безпосередньо, як і на території сільськогосподарських угідь, які маскувались серед насаджень соняшника, кукурузи тощо. Також виявлялися безпосередньо в теплицях, які були обладнані сучасними засобами і поливу, і освітлення, і датчиків руху. Також виявлялись у закритих приміщеннях, таких як підвали або квартира, скажімо так, які теж обладнані були відповідними засобами. І освітлення, і повітря циркулювалося, і також полив. Тобто як аматорські серед соняшнику, так і професійні. Ну, я б і не сказав, що серед соняшнику були аматорські, тому що виявлялися плантації і 2000 рослин, і 5000 рослин. Це не зовсім аматорське вирощування, це, можна сказати, промислове виробництво. І особи, які займалися цим, вони прекрасно розуміли, чим вони займаються і для чого. Тобто основна, скажімо так, задача їхня – це отримання незаконного прибутку. Тобто наразі зараз, саме в вересні, в жовтні, йде збирання урожаю, правильно? За сучасними технологіями збирати урожай можна цілий рік, якщо це у закритих приміщеннях. Це в підвалі? Тобто створюються необхідні умови, і кліматичні, і освітлення, і люди можуть, скажімо так, вирощувати цілий рік ці рослини. Скажіть, як ви виявляєте це? Наприклад, я розумію, там, якщо це плантації, їх з дрону, так? Чи безпосередньо так, підрозділ аеропідтримки, ми співпрацюємо з ними. За допомогою їх виявлялась певна кількість таких насаджень незаконних. А також оперативна інформація, яку отримали працівники, вона була втілена і реалізована вже під час проведення обшуків.
і вилучені та притягнення до відповідальності винних осіб. Ну, мені здається, це зазвичай сусіди, так? Бачить це, можливо, повідомляють? Ні, я не можу вам сказати. Проводилось в рамках Кримінально-процесуального кодексу та Закону України про оперативно-розшукову діяльність, використовуючи ці методи виключно. А можете, будь ласка, ще раз повторити щодо відповідальності? Якщо ми кажемо про масштаби, там 5 тисяч рослин, якщо там це 10 рослин, але в підвалі, от яка відповідальність йде? Відповідальність кримінальна настає від кількості від 10 до 50 кущів коноплі, або від 100 до 500 кущів рослин маку. Якщо не перевищує цю кількість, то особа буде нести відповідальність адміністративну за статтею 106 зі значком 1 та 106 зі значком 2 Адміністративного кодексу України. Невже в Дніпропетровській області теж мак саджають? Тенденція щодо вирощування маку, вона трохи знизилась. Посів виявлялися маку безпосередньо, але вже не в такій кількості, як, скажімо, було раніше або десь в інших областях. Самі кліматичні умови, вони не дуже сприятливі, скажімо так, для рослин маку. Ось така інформація. Нагадайте, будь ласка, чим відрізняється коноплі від канабісу, марихуани, от так от, наче одне й те саме, але там же відповідальності різна, і це зовсім різні речі. Так, коноплі, рослини коноплі, це безпосередньо рослини, а вже, як ви називаєте, марихуана, це вже готовий до вживання наркотичний засіб. Він може вживатися як і шляхом куріння наркозалежний, так і в інші способи. Готують, на жаль, зараз і якісь і батончики шоколадні та різні там печиво, або в інший спосіб намагаються, скажімо так, завлечь більше кількість нам осіб до вживання. Але ці факти, вони припиняються, документуються та винні особи притягаються до відповідальності. Скажіть, чим небезпечні наркотики ці? Ну, визначають небезпеку це Міністерство охорони здоров'я і відносять їх до таких засобів. Вони визначені, вони є психоактивними, які порушують діяльність, нормальну діяльність людського організму. Тому держава і здійснює ці заходи контролю, реагування та запобігання, недопущення вживання цих безпосередньо засобів. Якщо говорити про тенденцію, наприклад, минулих років і зараз менше почали так саджати, займатися марихуаною, саджати коноплі або що більше? Ну, цифра десь варіюється от на такій цифрі, і вона і є. І сказати, що добре, що ми вилучили таку кількість, вона була, росла, ми її вилучили. Але ж погано, що вона росла взагалі. З минулим роком, минулий рок близько 48 тисяч було вилучено рослин. Цього року понад 52. Ну, цифра так. Цього року виявлялися, я ж кажу, такі плантації, які, ну, професійні, скажімо так. Тобто люди підходили, підготовлювались, купували засоби технічні та намагались виростити більш, скажімо так, якісну продукцію. Можливо, виникали так ваші служби труднощі там з виявлянням чи з арештом тих, хто саджав це? Робота складна, але ж ми її виконуємо в правовому
полі. Тому сказати, що там якісь труднощі, мабуть, не можу я такого сказати. Труднощі, як в звичайній праці, у кожного вони є, але нам необхідно їх долати для того, щоб виконувати ті обов'язки, які держава на нас поклала. Що потім роблять з вилученим канабісом, коноплями, куди воно йде? Я зрозумів. Після проведення досліджень експертних отримується висновок, а вже суд приймає рішення і вони знищуються шляхом спалювання. Необхідно, створюється комісія по знищенню і безпосередньо комісія знищує за рішенням суду ці наркомисні рослини. Комісія по знищенню? Цікаво. А хто входить до цієї комісії? Це працівники поліції. Різних підрозділів. От ви, до речі, сказали, що проводиться експертиза, так? Можна от почути алгоритм? Так от виявляєте насадження, потім їх забираєте, вилучаєте, а потім експертиза. Так от хто проводить експертизу? Ну, якщо, наприклад, там видно, що це марихуана, точніше, коноплі, так? Все одно проводиться експертиза кожної рослини? Так, необхідно провести експертизу для того, щоб підтвердити факт безпосередньо вирощування таких рослин, за які передбачена відповідальність. За кожним фактом це обов'язково експертиза, яку проводить експертний центр. І даючи вже висновок експерта, слідчий приймає рішення про притягнення до відповідальності винних осіб. І, будь ласка, зверніться до наших глядачів. Нагадайте про те, що є відповідальність і чим може закінчитися такий амстердамський бізнес. Злочинці намагаються сховатися, якось завуалювати свою діяльність, але працівники поліції обов'язково до них навідуються та винні понесуть відповідальність. Тому також хочу зазначити, що відповідальність є за невжиття заходів щодо знищення. Тому якщо на своїй присадібній ділянці громадяни бачать посіви конопель, їх необхідно знищувати, як законослухняних громадян. Ще маємо питання? Я аграрій. В старину випускалось много конопляне масло, конопляне, очень ценилась одежда, ткани. Я, как аграрий, захотел начать производство, выпуск, допустим, тканей, ну, опять же, что же. Как мне правильно организовать, какие получить разрешительные документы, чтобы это не выглядело как выращивание наркотических... Я зрозумів. Згідно діючого законодавства, на території України дозволяється вирощування конопель та рослин маку лише в промислових цілях. Для цього аграрій або підприємство, суб'єкт господарювання повинен отримати дозвіл Національної поліції та також отримати в Держлікслужбі ліцензію на здійснення такої діяльності. Це робиться з метою державного регулювання цієї діяльності. Тобто суб'єкт, якщо він повинен чітко виконувати ті ліцензійні умови, які передбачають наявність ліцензій. Тобто це захід контролю державного. Лише за наявності таких документів можливо і, нагадую ще раз, виконувати ті ліцензійні умови, які покладаються на ліцензіат. Тоді можливо вирощувати. На території Дніпропетровської області таких підприємств цього року не було. Тобто законних посівів у 2021 році не проводилося.
Дякуємо за питання, дуже цікаво. Ну що ж, дякуємо, що були сьогодні у нас в гостях. У нас в гостях був Владислав Мозговий, заступник начальника відділу УБН у Дніпропетровській області. Говорили про підсумки операції МАК. Скільки вилучено конопель, снадійного маку та канабісу. Залишайтеся з нами. З вами була Анна Гармончук. Побачимося вже завтра.